колгосп зробив там комору, там зсипали всякі там збіжа, все таке інше. А потім, коли не стало колгосп, стало руїною. Ну і так, село собі зробило там смітник. Народний депутат України другого скликання, колишній політв'язень Микола Горбаль відновлює сільський храм. Працює над цим вже 7 років. Зараз чоловікові 83. На ремонт, каже, витрачає свою пенсію. Також допомагають меценати та місцеві жителі. Мій син Андрій, коли мені було 80 років, написав, що батькові сьогодні вже буде цього року 80. Але він невгамовний, він зараз займається реставрацією костелу зруйнованого. І він опублікував ту, що і десь більше 20 людей відгукнулося, і частина їх, які навіть не написали, хто вони. Так що я отримав 17 тисяч таких пожертв. Я за цих 7 років кожен рік я міг зберегти не більше 160 тисяч, бо я маю 16 тисяч пенсії. Ну то я не п'ю, не курю, на курорти не їжджу, то я так зубку варю тут в селі, це петрушка своя. Так що, якщо не витрачатися на всякі дурні розваги, то можна якусь Божу справу зробити. Храм збудували й освятили місцеві римокатолики в 1887 році. Від нього лишились тільки хрест на даху, частина склепіння та фундамент для колон, каже Микола Горбаль. Оці камені, на які опираються, вони збереглися. Добре, що вони збереглися, бо могли розбити їх чи ще щось. Кажу, треба їх використати як експонат. От вони тут і були, це під ці стояки для хворів. А такий вигляд цей храм мав до відновлення, показує Микола Горбаль. Коли прибирали територію, каже, вивезли 26 причепів сміття. Так воно виглядало. Оце. Ну, це мій небіж, мій сестрички, син виготовив такий альбом, він називається «Історія реставрації храму». О, і тут, власне, повідно, що як було. Оце тут двері так виглядали, тут заросло все муринами. Оскільки спільноти римокатоликів в селі вже немає, храм передадуть греко-католицькій громаді, розповідає Микола Горбаль. Каже, освятити храм хоче на честь папи Івана Павла ІІ. Бо я мушу сказати, що у нас, можливо, за останні 400 років чи найкращі стосунки Польщі і України. І треба це шанувати, бо не треба ворогувати з сусідами, тим паче сусіди, які розуміють нас. Бо треба виступати під тим польським гаслом за нашу і вашу вольність. Діана Качуровська, Ірина Моргун, Андрій Бодак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.